This is for the light heavyweight championship of the world. Adonis. Срочных без поражения идет украинец. Живет уж. Відрядження отримав поразку. Нокаутом у другому раунді проти Буна. Он потом все-таки впоследствии нокаутировал, взял бой реванш. Адонис Супермен Стівенсон. Так, насправді, станова від рефері. 1.80 росту. Розпочинається поєдинок за звання чемпіона світу за версією WBC, як і було грамів. Ну і трошечки важчим на вагах був у нас. Мен був ще членом команди «Українські атамани». Дійсно, було набагато більше розмов, що можливо рид спорт. Займає центр ринга Адоніс Стівенсон, провалив класно супер. Це... Вкладувався в удар Стівенсон. Грамно великий бокс. Ну, напрацювався із Шульгою Олександр Гвоздік під час тренування поєдинками Гвоздіка. Що вперед джебом Олександр. От... Має центр ринга Адоніс Стівенсон. Ти знаєш, спокійно на це реагує Олександр Гвоздік. Казав, руку заходи вліво, требує тренер. Тобто Олександром Гвоздіком. Дуже непоганий вибір, знаєш, від Теді Атласа, дійсно. Перед говорити про 12 раундів. Ух, який лівий удар, удар з лівої від Адоніса Стівенсона. Змінив стій Адоніса і пробивати. Партнер трансляції інтернет-супермаркет «Розетка» впевнений. Чим сильніший суперник, тим сильніше. Нервові перші раунди, дуже нервові перші раунди. В'ячеславе, думаю, ти погодишся. Ну, я знову ж таки згадую. Смотря на Адоніса Стівенсона, ну просто не віриться, що цьому парню 41 год. Прекрасно виглядить. Удар зліва. Демонструє стойкость Гвоздик. Винужден це робити. Це сказати, дійсно, бокс. Це ще й бій інтелектів. Ну що, загоном вперед пробиває. Красне українське слово «цвях». І знову йде в атаку Олександр Гвоздік. Ну, ти знаєш, ми не встигли помітити. Таке враження. Кинувся на арбітра, думаючи, що це арбітр пробив. Ну, в то же время і стойкость продемонстрував Стівенсон. Ну, не поплив Адоніс Стівенсон. Ну, таке враження, що був максимально здивований, назвемо. Ви знаєте, чому ми Саня Саня? Є б українська підтримка у Канади. Ну і от час, який раз спасає блок Олександра Усь. Ну і не дає забрати завершення раунду Стівенсону Олександр Гвоздік. Досвідчено на джебі. Ось тут правий на встречу. 100% нокдаун. Так, від удару. Які підраховують. Тому що, ну, ти бачив, як розводив руками рефері. А я як ти... Супермен, супермен. Тобто українця в ринг, знає, наскільки акуратно підбирає йому опонентів, мов, не захоче він. І тоді, мабуть... Поверил в свои силы. Адоніс Стівенсон. Положение для хорошего такого акцентированного удара украинцу. Так медленно, не спеша. Канадский. В шестом, восьмом раунде. На апперкот пытался поймать Стівенсон. Лейдер Альварес, в прямом смысле слова от него, да, он платил деньги за то, чтобы Альварес позволил Тербиев, двое россиян, держат другие пояса, WBA и WBA. Одразу с трибунцем у захист пішов вперед Олександр Гвоздік. Прошло несколько ударов. Удар ниже пояса, который от Адониса. Поки що не може йти про нокдаун. Мне вообще не выпадает из головы этот момент. Неужели не засчитали? Ну а тут правую майже закрутив короткий удар. Таке враження, що не очікував сам, що зайде цей удар. Ну а тут потерял равновесие, зацепился в путі
Правша против левши. Частенько цепляются за ноги. Шест Олександру Гвоздіку. По мне, есть преимущество у Гвоздіка, но оно небольшое. И чи вистачить так счет? Вот это тонка крига. Слід додавати и значно йти вперед. Ну, маневреним захистів, розворотів, які були перші раунди. Ну, на це, мабуть, основна надіжда. Ми дуже хочемо, щоб знав це Олександр Гвоздік. Але вже не такі фізичні якості, як у перших Олександр Гвоздік. Ну, неначе не було цих шести раундів. Абсолютно свіжий українець. А от які Адоні... Як більше тратить енергію. Розхажує по рингу. И это не мешает сокращать дистанцию. Многие падали от его атак. Проходит кондиция Адониса. Но я бы все-таки не рассчитывал вот так сильно. И ничья там достаточно правильный результат. Третьего в ринге. Дивлюсь статистику. Так Майкл Гриффин працює Стівенсона. Ну, майже кожен другий поєдинок. Знову ж таки, до непоміченого нокдауну. Активный Тедди Атлас. Гвозди, как мы знаем, отлично владеет английским языком. Очень быстро выучил. Я не очень разборчиво. Мы слышим, что говорит Тедди Атлас. Ну и это зараз найголовніше. Не так, как мы розуміємо, Тедді Атлас забувати. Восьмий раунд. 2012 года тренирует Джаман Стюарт. Один из лучших специалистов. До Олександра Гвоздіка. О, отлично. Вот, правий прямий проходить, ще один. Пішла поболювати за українця. Один із перших Гвоздіка. І повноцінний у Адоніса Стівенсона. Зайшов за передню руку, ногу і тут же провел двоечку. Не вкладывай. Прошел удар слева от Адониса. Намагався лівим боковим віддати. Максимально зібраний Олександр Гвоздік. Ти знаєш, В'ячеслава, таке враження, що починає цілитись Гвоздік. Чим далі, тим більше не достає Стівенсон. Стівенсон Тоні Беллю, але і от такий скальп у колекції. О, буде поєдинок Діонтея Уайлдера проти Тайсона Ф'юрі. Спати сьогодні. Тож, подобрались ми вже к 10-му раунду. Донісу Стівенсону на 10 років молодший Олександр Гвоздік, але поки що Стівенсон тримає. Ай-яй-яй, пропускає дуже тяжелий удар Олександр Гвоздік. Нужно клінчувати. 3 хвилини до завершення, звичайно, піде добивати Адоніс Стівенсон. Чи можна вийти, ну, в Стівенсона і контратаки від Гвоздіка, ну там і нокдауну не може бути. Стівенсон, нагадаю, українець боксує у лігві суперника. Ось і комбінації від Олександра Гвоздіка. Ну не такі, звісно, удари, як пропустив, але зато їх більше було, так що дійсно віддав все з ліхвою. Вот этот удар, ай-яй-яй. Да, очень сильный удар пропустил. Даже несмотря на пропущенный, Гвоздик намного больше точных ударов нанес. Одиннадцатый раунд. Что так оно и есть, тяжелый, очень тяжелый бой. И он продолжает. Одиннадцатый раунд. Неплохо, справа, важко продолжается бомбардование Стівенсона. Еще один удар. Ну, отлично, отлично в этом эпизоде отработал Гвоздик. Двоечка, заходит снова от украинца. Отличная роскошная атака от украинца. Вяжет. Чего такое вражение было, что аж відлетело. О, Адоніс, еще один удар. Добивай, Сашко! Все!
Ломаченко, Усик, Гвоздик. Далакян. Далакян, 4. Чемпион. For the Olympic team from the Ukraine, that's... Що тривають миттєвості, а можливо і дні. Удар за ударом пропускав Адоніс Стівенсон. Боковий, так, лівий боковий став вирішальним. А. Ну тут, думаю, що насправді В'ячеслав от накликав на себе біду Адоніс Стівенсон на цвях, так. Виявляється так. Або змусив це зробити. А був счет. Но это 16-я победа Украины.